Продовжимо тему здоров'я разом з нашим сьогоднішнім гостем. Проблема, яка стосується мільйонів чоловіків, але про яку говорять недостатньо. Сьогодні зосередимося на темі здоров'я простати. Рак простати – одне з найпоширеніших онкологічних захворювань у чоловіків. Часто його можна виявити на ранніх стадіях, але для цього, як мінімум, потрібне регулярне обстеження. Про симптоми, які не варто ігнорувати, поговоримо з нашим гостем, провідним науковим співробітником Національного інституту раку, хірургом Олександром Стаховським. Я зустріну. Доброго ранку, Олександр. Ранок добрий. Раді вас бачити. Ласкаво просимо. Дякую. Доброго ранку. Олександр. Костянтин. Дуже приємно. Дякую, що завітали до нас. Дякую, що запросили. Про це ми ще не говорили. Це в нас ранкова кава. А ви хочете чаю? Кава піде. Добре. Олександр, будемо говорити на тему, з якою дійсно не так багато чоловіків наважуються приходити і обстежуватися на ранніх стадіях, рано виявити ту чи іншу хворобу. Та які ознаки можуть свідчити про те, що вже час іти до лікаря, можуть вказувати на проблеми із простатою? Розкажіть детальніше. Насправді, самим ключовим моментом, який може вказувати на момент іти до лікаря, це і вік. І тому, коли нам стукає там 55 років, і ми ніколи не були у уролога, то це точно момент, коли треба йти. Ну, тому що навіть якщо нас нічого не турбує, треба сходити. Тому що, на жаль, буває така ситуація, що онкологія може її не боліти і ніяк себе не проявляти. Якщо, наприклад, у вас в сімейному анамнезі, наприклад, ваш батько або якісь родичі, або, наприклад, не дай Боже, там мама хворіла на рак молочної залози, а батько на рак простати, ну, це може бути дві різні категорії людей. Спадкові захворювання, вони інколи навіть раніше мають сходити. Як правило, ми сьогодні рекомендуємо у віці 45 років, якщо ви маєте в анамнезі якусь сімейну онкологію, сходити до лікаря-онколога раз на рік. Хоча б ініціювати, щоб дізнатися, чи може у вас якийсь підвищений ризик розвинення захворювання є. По симптомам, це те, що нас турбує, да? Це, звичайно, порушення сечопускання. Ну, наприклад, ми дуже часто почали прокидатися вночі, і нас це турбує. Поява крові в сечі. Поява крові в спермі, наприклад. Це можуть бути такі дзвіночки, які точно мають пушити вас або відкрити вам двері до лікаря. Чому варто звертатися до лікаря, навіть не маючи симптомів? Тому що ми всі хочемо жити довше. Дякую за вичерпну відповідь. І це стосується як чоловіків, так і жінок. Тому що я знаю, що нашим людям притаманно це, що ми до лікаря йдемо в останній момент, коли вже геть погано. Вже тому що завжди немає часу, завжди є проблеми якісь важливіші і так далі, і тому подібне. Ну, я б сказав, що це більше чоловік. Як на мене, це чоловіків стосується. Жінки більш організовані. Все ж таки, так? Вони більш організовані. Жінки приводять мені чоловіків сьогодні. Тому що вони, як правило, чоловіки, як правило, сьогодні працюють, заробляють, умовно кажучи, заробляють. Я не кажу, що жінки не заробляють. Да? До того, що чоловіки сьогодні більш часто вважають, що їх здоров'я не так важливе, наскільки там треба працювати. Жінки, вони більш пунктуальні, сподіваються, там цей місяць треба піти чекап зробити, да? Чи там час настав після якогось обстеження зробити, чи мені там казали, треба через 3 місяці зробити якусь вакцинацію, я зроблю це. Жінки більш такі, я б сказав, організовані в порівняні з чоловіками. Так, тому що наразі, так. От я для себе як визначила, що здорова мама, здорова жінка в родині, це менше здоровий проблем. Чоловік. І здоровий чоловік, це здоровий чоловік, та, запорука. Це менше проблем оточуючим. Та? І бути здоровим зараз, дійсно, це стає модним, це є тренд, якому слідують, але, знову ж таки, це теж якась така культура, яку ми зараз виховуємо в собі, яку ми зараз знаходимо і все ж таки робимо певні зусилля для того, щоб бути здоровим. Та? Які правда. Методи діагностики раку простати є найефективнішими сьогодні? На сьогоднішній день один з варіантів діагностики. Ми починаємо дуже часто сьогодні з консультацією із спеціалістом. На моменті консультації він може призначити онкомаркер, такий як простат-специфічний антиген. Буває таке, що в нас таке широке використання, просто люди йдуть здавати онкомаркери. Як правило, це рутинно не працює. Ну, тобто, але якщо лікар це призначив, це необхідно зробити. Є метод ультразвукового дослідження. Для більш високопідозрілих ситуацій лікарі сьогодні використовують супердослідження, яке називається МРТ, магнітно-резонансна томографія, яке сьогодні доволі чітко може визначити, чи є ділянки в простаті, які можуть вмістити онкологічні клітини. І вже якщо МРТ підтверджує таку штуку, можна зробити біопсію. Але насправді на етапі первинного скринінгу
отже, первинного виявлення. Навіть банального аналізу на ПСА може бути достатньо, щоб запідозрити недугу. А ПСА-тест – це рутинний тест, дуже часто лабораторії таке роблять. І сьогодні, на жаль, чоловіки можуть пройти з четвертою стадією захворювання з цими рівнем онкомаркера дуже-дуже високими. Якщо ми говоримо, що норма 4, то є люди, які приходять сьогодні приносять ПСА 1000, які там в 250, в 50, 150 разів вищий, і це вже майже однозначно онкологія простати. Питання просто, наскільки вона поширилась в організмі. Ви вже сказали, що є певна група чоловіків, людей, як правильно сказати, одна з причин появи раку простати – це спадковість. Генетика. Які ще групи людей, чоловіків схильні до ризику цього? Ще одною з критичних ознак по раку простати – кореляція, з якою є. Це вік, знову ж таки. Да? Вік. Ми про досягнення якогось віку, на жаль, ми маємо найбільш високий, більш високий, більш високий відсоток захворіти. Наприклад, сьогодні, якщо ми говоримо про середньостатистичного українця, він, на жаль, доживає там 65-66 років в середньому і помирає. Чоловік. Я думаю, що зараз з війною цей показник, на жаль, буде ще менший. Якщо людина дожила до 80 років, то вона в 80% випадків може мати рак простати. Уявіть собі, 70% пацієнтів, які дожили до віку 80 років, будуть мати рак простати. Тобто буває така ситуація, що ми просто не доживаємо до своєї онкології, і про рак простати – це прям типова історія. В віці 100 років, я думаю, що майже всі мають рак простати. Питання просто в тому, чи треба його чіпати. На сьогодні, на щастя, рак простати, він дуже варіабельний. Він може бути не суперагресивний, може бути прям дуже такий агресивний-агресивний, вбиває пацієнта швидко. Оці неагресивні форми раку простати, їх більше. І оці люди, які доживають до 80 років і мають рак простати, частіше за все ми говоримо про цей неагресивний сегмент. Можливо, є одне запитання. Чому так багато? Онкології навколо? Так. Ми стали довше жити. Ми стали довше жити. Наша імунна система в якийсь момент, коли наш організм старіє, просто не справляється з тими клітинами, які перетворюються на онкологічні клітини. І чим ми краще ведемо свій спосіб життя, чим гарніше ми харчуємося, чим більше ми займаємося спортом сьогодні, тим краще ця імунна система може боротися і довше тримає нас тут без онкології. Як правило, як показує практика, сьогодні ті люди, які більш гладкі або мають високий BMI, високий індекс маси тіла, вони схильні хворіти на різну онкологію частіше, ніж люди з нормальним BMI. Ті люди, які менше палять, вони, ми знаємо, теж, як правило, хворіють менше. І це прямо по накатані все. Яка ще може бути профілактика? Здоровий спосіб життя. Окрім здорового способу життя і правильного харчування? Так. Жити в країні, де немає війни, де немає радіації, де немає навколишнього оточуючого середовища, яке прямо викидає там якісь гази, все інше. Якщо ви живете на якомусь там, умовно, на Гаваях, де є класний клімат, де комфортно, у вас немає стресу, у вас точно буде краще життя і кращий прогноз в порівнянні з людиною, яка живе в стресі, в війні, в оточуючому якомусь негативному там факторах зовнішнього середовища, якихось там, я скажу, та сама радіація, якісь викиди з фабрики, все інше. Тобто давайте підсумуємо. Все ж таки, якщо ми говоримо про людей, які живуть тут, в Україні, віддані своїй країні і хочуть бути здоровими, знаєте, є вислів «допоможи собі сам». От що можна зробити, щоб допомогти спати, собі? Спати, їсти. Прекрасно, да. Ми маємо піклуватися про себе, перш за все. Ми маємо займатися фізичною активністю. Це те найпростіше, що можемо зробити. Правильно харчуватися – це краще так само, що ми можемо собі дати, але це, мабуть, сьогодні це можливо не всім, але ми можемо до цього йти. Там виключити якісь там некорисну їжу. Ми можемо сьогодні, якщо ми досягли віку 55 років і ніколи не ходили до лікаря, сходити до сімейного, а потім потрапити через сімейного до онколога, на просто банальний чекап, тому що ми досягли того віку. Окрім раку простати, в нас ще є багато різної онкології, яка так само може виявитися у цієї людини. Просто ми говоримо в місяці листопад про рак простати, да, і вуса відрощуємо. А взагалі чекап онколога буде дивитися на всі різні аспекти. Не тільки на рак. Тобто це є нормальна практика, чекап у онколога, абсолютно, правильно? Зараз... Тому що воно звучить, наприклад, так, трошки лячно. Тебе лякає? Там мене дивіться, лякає. Це, знову ж таки, це типова ситуація нашого українця. Ми боїмося, ми не хочемо йти. От я про це і кажу, так. А якщо, не дає Боже, ще якесь місце, типу Національний інститут раку, воно взагалі страшно звучить. Воно навіть звучить страшно, так. Правильно, я туди не піду. Але питання ж не в тому, куди не піду. Питання в тому, що це ваше здоров'я. Ви самі правильно сказали, ми самі маємо себе врятувати. Так, самосвідомість. Якщо ми хочемо
Тобто у нас умовна ситуація, не дай Боже, в нас буде рак. Якщо ми виявимо його раніше, ми його можемо вилікувати і забути про цю проблему. Uh-huh. Якщо ми не звертаємося, ми приходимо на запізній четвертій стадії, коли вже вилікувати неможливо, коли лікарі можуть просто подовжити вам життя. Ну, там, з максимальним збереженням якості життя, але подовжити. Ми не говоримо про вилікування, ми говоримо просто про продовження. Тому треба звертатися раніше. Якщо в нас у батьків була онкологія, в 45 років ми можемо бути у онколога. За сьогодні купа лабораторій, купа якихось генетичних тестів, прогнозування, вірогідності. Це все є. Просто треба сьогодні знайти адекватного лікаря, з ним познайомитись. І чекапи раз на рік – це нормально в усьому світі. Ось, от до цього ми маємо прийти. Та. І мислити позитивно, що ти йдеш не тому, що там щось собі психосоматично вже намалював якусь картинку, а тому, що так потрібно, і це є нормальна практика. Каже собі Ліля. Каже собі Ліля, допоможи собі сам. Та, абсолютно, це дуже, ми дуже хочемо важливо. Жити довше, ми маємо про це спілкуватися заздалегідь. Так. Ви молоді. Ми дякуємо, вам за вичерпну консультацію. Це дійсно дуже і дуже актуально. І бажаємо всім нашим глядачам здоров'я. Да. Дякую, що запросили.